Друзі, всім привіт! Сьогодні буду носити декоративну фарбу Pearl Farb на наш невеличкий об'єм. Поклеїли гіпсокартон, заробили стики стартовою шпаклівкою. Це, я так називаю, такі ремонти швидкі. Ми їх дуже давно робили. О, сьогодні знову така випадає така можливість. Будемо спочатку грунтувати ґрунтівкою глибокого проникнення акрилків ґрунт. Фарбувати фарбу в сіренькому кольорі і наносити зверху Pearl Farb, оскільки вона дуже гарно приховує всі недоліки. Все. Продовжуємо ґрунтувати нашу поверхню ґрунтівкою акриловою глибокого проникнення акрилків ґрунт. Набираємо. Ми ґрунтуємо щітку валіком також. Проходимо кути щіткою. Пройшли кути щіткою, далі набираємо валік, коли пройшли кути, і вже. Ось вже підходимо нормально до кута великим валиком, і все, оброблюємо стіну. Цю стіну я вам покажу, щоб ви розуміли, як перекриває Pearl Farb такі всі нерівності. Наливаємо фарбу в корито і зараз будемо фарбувати наші стіни валичками. Ось такі фірма Viven. Відразу пройдемося кути. Ми бачимо багато ось недоліків і всі ці недоліки. Матеріал наш Pearl Farb, сподіваємось, що закриє. Продовжуємо наносити далі нашу декоративну фарбу. Pearl Farb стіни підготували, погрунтували і нанесли фарбу в два шари. І наносимо ось такими рухами нашу декоративну фарбу. Хрест-нахрест. Фарба стає темнішою, така вона вже і буде темніша, тому що є тут перламутр, куча функціональні добавки різні. Фарба починає підсихати і ми формуємо барханчики начебто. Ось так різні сторони гняємо. Ваш матеріал. Ось така Pearl Farb виходить в нас на об'ємі, такий в неї блиск. Знімаємо поближче. Всім дякуємо за перегляд. До нових зустрічей.